завершують асфальтування вулиці Каспрука, підрядник нарешті виправили свою, свою роботу. Зараз ще, скажімо так, дошліфовують те все і будемо приймати, приймати вулицю в експлуатацію, якщо не буде зауважень у технічного нагляду до цієї дороги. Думаю, що все має бути нормально, бо були працівники, дивилися. Це саме стосується вулиці Івана Підкови. До кінця тижня міськшеп завершить роботи, вулиця буде зроблена. Асфальт по всій довжині вулиці уклали. Є зараз додаткові такі, ну, роботи вже по упорядженню цього всього діла. Тобто десь люки піднімуть, десь треба з'єднати з іншими вулицями, з, нормально, акуратно. Як тільки це буде зроблено, дорожня розмітка і акти виконаних робіт будуть підписані, то можна вважати, що вулиця здана в експлуатацію. Цього разу, ну, асфальт вже інший, якісний, тому сподіваюся, що проблем не буде.